Кажуть, що чоловікам важливі дві теми – жінки і футбол. А от про так звану любов жінок до футболу складають анекдоти і цілі легенди. Буцімто ця найбільш популярна у світі гра – їхній головний ворог. Проте деякі представниці прекрасної статі точно знають, як приборкати цього красунчика. Фраза «футбол» придумали чоловіки для чоловіків і досі побутує серед відданих уболівальників. Проте в Україні з'являється все більше жіночих команд і низка футбольних турнірів саме для жінок. Щоправда, він досі значно поступається чоловічому. Як для держави жіночий футбол, як іміджевий, він повинен бути, тому що чим більше жіночого футболу, тим краще держава. Звісно, як комерційний, він дуже не цікавий, тому що в країні, в якій футбол чоловічий ледь жевріє, звісно, це не чоловічий футбол, це трішки інше. Цікаво. Якщо зараз жіночим футболом нікого не здивуєш, то 10 років тому в Україні він був екзотикою. Відомий волинський тренер Володимир Дикий згадує перші кроки Луцька у цьому спорті. Тоді він опікувався Луцькою жіночою командою. Дівчата свого часу вибороли третє місце у чемпіонаті України серед команд вищої ліги. Але це недовго було, тому що такий вид спорту був ще тоді не дуже розвинутий і не дуже популярний, як чоловічий футбол. Що сказати, у нас команда молода була і дуже інтересно було з ними працювати, тому що жінки, вони зовсім по-другому відрізняються від чоловіків. Хоча там і дівчатка, і дорослі були у нас, і маленькі, вони більш відповідальні, більш слухняні, дисциплінірованіші. Нині у Луцьку жіночих команд великого футболу немає. Натомість успішно виступає у першій лізі футзальна команда «Легіон», яка існує із 2001 року. Починалось все просто як клуб по інтересах, як кажуть. Тобто дівчата просто тренувалися, і ми грали так в турнірах, якісь самі проводили десь. Дівчата розуміють, що спорт, в принципі, цей вид спорту придумали чоловіки для чоловіків. Тому більше стараються з ними приємніше працювати. Самі футзалістки кажуть, що ніколи не вважали футбол лише чоловічим видом спорту. Багато хто займається ще з дитинства. Кожному цікаво, чому саме футбол, чому не якісь танці, гімнастика. Але це таке, що, як то кажуть, серце не підскажеш. Звичайно, чоловікам це дивно і так якось нецікаво, напевно, тому що вони розуміють, що дівчата – це ніжність, це якась материнство, а тут такі виходять брутальні дівчата на поле і б'ють сильно м'яч. Для них, звичайно, це не цікаво. Не то, що не цікаво, просто якось непривично, незвично. На рахунок того, що це не жіночий вид спорту, це просто стереотип, який треба розгромляти просто. Тому що коли чоловік приходить на футзал жіночий, він міняє свою точку зору. Тому що дівчата, вони грають, як можна сказати, вони не ниють на полі. Там, як можна побачити в великому футболі, як чоловіки там їх десь торкнешся, вони вже падають, що їм боляче. Тут ні, вони грають до кінця, ми граємо до кінця. І просто, навіть якщо в нас травми, ми все рівно граємо. Спортсменки впевнені, що жіночий футбол і футзал все ж набирають обертів, адже поєднують у собі красу і характер.